Уявіть в'язницю, з якої неможливо втекти. Тут немає град, немає стін і немає охорони. Але кожен, хто перетне її поріг, зникає назавжди. Навіть світло, найшвидший мандрівник у всесвіті, стає тут безпорадним бранцем. Це місце, де час зупиняється, а простір вивертається на виворіт, де сама математика Бога розбивається об нескінченність. Ласкаво просимо до місця, де закінчується всесвіт. Чорна діра. Ідеальна в'язниця. Розділ 1. Як будуються космічні тюрми. Народження темряви. У нашому всесвіті будівництво – це звична справа. Гравітація невпинно збирає пил у планети, а водень – у сяючі зорі. Ми звикли бачити космос як майстерню, де створюється світло. Але іноді природа змінює свій намір. Іноді вона вирішує збудувати не сонце, а пастку. Тюрму, фундамент якої закладається не з каменя, а з нещадної, пересиченої маси. Щоб збудувати ідеальну в'язницю, Всесвіту потрібна жертва, велика жертва. Все починається з зірки, але не з такої тихої та спокійної, як наше сонце. Нам потрібен велетень, блакитний супергігант, чия маса у 10, 20, а то й у 30 разів перевищує сонячну. Ця зірка – справжній титан. Вона живе швидко, вона палахкотить яскраво, і вона веде постійну, виснажливу війну сама з собою. Поки зірка живе, вона перебуває у стані хиткої рівноваги. Це епічна битва двох велетнів. З одного боку – ядерний вогонь. У самому серці зірки мільярди тонн водню щосекунди перетворюються на гелій. Це неймовірний тиск випромінювання. Він штовхає матерію назовні, намагаючись розірвати зірку, розкидати її сяйво на весь космос. З іншого боку – гравітація. Вона невтомно тягне все до центру. Вона хоче стиснути зірку в одну точку. Цей мир триває мільйони років. Це танець життя і смерті, який ми бачимо як прекрасне зоряне світло. Але в цій війні переможець відомий заздалегідь. Гравітація ніколи не втомлюється, вона лише чекає, поки у її ворога закінчаться набої. Залізна межа. Час минає, зірка спалює водень, потім гелій, вуглець, кисень. Вона стає все гарячішою, а її серце все важчим. Вона відчайдушно намагається втримати стелю, яка тисне на неї з кожною секундою все сильніше. І ось вона доходить до своєї останньої межі. Залізо. У ядерній фізиці залізо – це попіл. Ви не можете отримати енергію, спалюючи залізо. Навпаки, цей процес забирає енергію. Ту мить, коли в центрі зірки утворюється залізне ядро, вогонь гасне. Внутрішній тиск зникає, двигун зупиняється. І в цю саму секунду гравітація каже своє останнє слово. Те, що відбувається далі, неможливо осягнути людським мозком. Велетенська маса розміром у мільйони кілометрів обрушується в центр зі швидкістю у чверть швидкості світла.
Зовнішні шари зірки вибухають сліпучою надновою, затьмарюючи цілі галактики. Але це лише декорації. Справжня драма розгортається всередині. Колапс у нескінченність. Ядро зірки продовжує падати всередину себе. Воно стискає атоми так сильно, що електрони вдавлюються в протони. Матерія стає настільки щільною, що чайна ложка такої речовини важила б мільярди тонн. Для більшості зірок на цьому етапі все закінчується. Вони стають нейтронними зірками. Але якщо маса була занадто великою, якщо зірка була справжнім монстром, її вже ніщо не зупинить. Матерія стискається далі, вона розриває бар'єри атомних ядер, вона стискає саму порожнечу, вона стає настільки важкою, що простір-час навколо неї не просто згинається, він прогинається наскрізь, він рветься. Уявіть, що ви кладете важку металеву кулю на натягнуте полотно, а потім ця куля стає нескінченно важкою і просто пробиває дірку, зникаючи з поверхні. В'язниця збудована. Її стіни – це викривлений простір, її грати – це гравітація, яку неможливо подолати. Її двері зачинилися в той момент, коли світло більше не змогло знайти дорогу назовні. Ви щойно бачили народження темряви. З об'єкта, який колись дарував життя і тепло, природа створила досконалу могилу. І тепер, коли фундамент закладено, ми маємо підійти до краю, туди, де закінчується відомий нам світ і починається територія тіней. Попереду межа цієї в'язниці, точка, з якої ще ніхто не повертався. Розділ 2. Горизонт подій. Точка невороття. Ми залишили позаду вогняну агонію зірки. Тепер перед нами результат її загибелі. Ви дрейфуєте у порожнечі, і попереду вас чекає те, що людство намагалося уявити століттями, але змогло побачити лише нещодавно. Спочатку ви бачите світло, сліпучий, розпечений німб, що оточує щось неможливе. Це акреційний диск, передпокій нашої в'язниці. Тут матерія, притягнута нещадною силою, кружляє у божевільному танку. Газ і пил розганяються до швидкостей, близьких до швидкості світла. Тертя розігріває цей хаос до трильйонів градусів. Це місце кричить у рентгенівських і радіохвилях. Це найяскравіший об'єкт у Всесвіті, що обіймає найтемніший об'єкт у реальності. Але подивіться в центр цього вогню. Там ідеальна чорнота. Тінь, яка не має текстури. Пустота, яка має вагу мільйонів сонць. Ласкаво просимо до межі. У цієї в'язниці немає кам'яних мурів. Її кордон – це математична абстракція, яка стала фізичним законом. Ми називаємо її «горизонт подій». Уявіть, що ви пливете у човні по тихій річці. Далеко попереду ви чуєте гуркіт велетенського водоспаду. Поки ви далеко, ви вільні. Ви можете грести проти течії, можете розвернутися і піти назад.
Але є точка, де швидкість течії стає рівною силі ваших рук. Це точка критичної рівноваги. Варто вам проплисти бодай на міліметр далі, і повернення стає неможливим. Річка стає швидшою за ваші мрії. Тепер, як би сильно ви не гризли, як би не кричали, ви вже летите у прірву. Горизонт подій – це і є той самий поріг на річці простору часу. Для світла цей водоспад фатальний. Фотони, найшвидші сутності Всесвіту, мчать зі швидкістю 300 тисяч кілометрів на секунду. Але на горизонті подій навіть цієї швидкості замало. Гравітація в'язниці тут настільки сильна, що сила утримання перевищує швидкість світла. Це означає лише одне – у цьому місці майбутнє просто зникає. Для Всесвіту за межами діри вас більше немає. Інформація про ваше існування обривається. Ви стали частиною секрету, який космос ніколи не розкаже. Перед тим, як зробити останній крок, ми проходимо крізь найдивніше місце у цій в'язниці – фотонну сферу. Тут гравітація викривлює простір так, що промені світла не просто падають всередину, вони починають обертатися по колу. Вони стають бранцями орбіти. Якщо ви станете там і подивитесь вперед, ви побачите власну потилицю. Світло, що відбилося від вашої спини, облетить чорну діру і повернеться вам прямо в очі. Це оптичне божевілля. Тут простір зігнутий у кільце. Тут ви бачите світ не таким, яким він є, а розбитим на тисячі кривих дзеркал. Зорі за спиною чорної діри витягуються у сліпучі кільця Ейнштейна. Ви знаходитесь у центрі велетенської лінзи, яка плавить реальність навколо вас. Але це остання краса, яку вам дозволено побачити. Попереду – тінь. Момент перетину. Ми наближаємося до самої шкіри чорної діри. Тут стається те, що фізики називають втратою причинності. Найдивовижніше те, що коли ви будете перетинати горизонт подій, ви нічого не відчуєте. Для вас не буде спалаху, не буде стіни, не буде звуку удару. Ви можете навіть не зрозуміти, що щойно відбулося. Але для всього іншого світу ви нікуди не зникали. Це парадокс спостерігача. Ваш друг, який залишився зовні, бачитиме, як ви наближаєтеся до горизонту вічно. Ваше зображення буде ставати червоним, тьмяним і врешті-решт застигне на межі темряви, назавжди ставши частиною її обгортки. Але для вас шлях продовжується. Тільки тепер цей шлях веде лише в один бік. За горизонтом подій сама структура простору і часу міняється місцями. Назовні час був вашим ворогом. Він штовхав вас у старість. Тут вашим ворогом стає простір. Відстань до центру чорної діри тепер стає вашим часом. Ви не можете зупинити падіння до центру так само, як не можете зупинити настання завтрашнього дня. Центр чорної діри тепер не просто місце, це ваше майбутнє. І воно
невблаганно наближається. Ми перетнули поріг ідеальної в'язниці. Позаду – всесвіт, який ми знали. Попереду – розпад самої логіки. Попереду – квантова диба. Місце, де ваші атоми пізнають справжню ціну гравітації. Починається процес, який ми називаємо спагетіфікацією. Ваша подорож у серце темряви тільки-но стала смертельною. Розділ 3. Квантова диба або спагеттифікація. Ви всередині, за горизонтом подій. Ви очікували побачити вогонь? Ви очікували побачити стіни? Тут немає ні того, ні іншого. Тут є лише одна єдина всепоглинаюча сила – гравітація. Але це не та гравітація, що тримає ваші ноги на землі. Це гравітація, яка збожеволіла. Уявіть, що ви падаєте ногами до центру чорної діри. Ваші ступні знаходяться ближче до сингулярності, ніж ваша голова. І хоча ця різниця складає лише пару метрів, для чорної діри це прірва. Гравітація, що діє на ваші ноги, у мільярди разів сильніша за ту, що діє на ваші очі. Уявіть, що вас кладуть на середньовічну дибу. Ваші ноги тягнуть сильніше, а голова відчайдушно намагається відстати. Фізики називають точним терміном – притливні сили. Це тортури, від яких неможливо померти швидко. Ваше тіло починає розтягуватися. Ваша кров, ваші кістки, ваші м'язи – все підкоряється нещасному диктату гравітації. Ви починаєте витягатися, ваші клітини розтягуються в довгі тонкі нитки. Ваша форма, яку ви будували роками, зникає. Вчені називають цей процес спагеттифікацією. Уявіть мідний дріт. Ви берете його за кінці і тягнете в різні боки. Спочатку він стає тоншим, потім ще тоншим, а потім його атоми починають ковзати, розриватися, перетворюючись на волокна. Ви стаєте такою ж мідною ниткою, довжиною в кілометри, у тисячі кілометрів, у мільйони. Ви перетворюєтесь на тонкий, витягнутий привид власного тіла, що спірально закручується навколо центру сингулярності. Але тортури на рівні плоті – це лише початок. Тут гравітація заходить на територію, де поняття «людина» втрачає сенс. Вона починає демонтаж вашої суті на квантовому рівні. Пам'ятаєте космічний мед Поля Гіггса? Пам'ятаєте, як він липлов до часток, надаючи їм масу? Тут, близько центру чорної діри, цей мед перестає вас підтримувати. Гравітація стає сильнішою за клей, що тримає атоми разом. Молекули вашого тіла розриваються на окремі атоми. Атоми розтягуються. Їхні електронні оболонки, той самий примарний танець електронів, який ми з вами бачили раніше, не витримує. Вони відриваються від ядр і розсіюються у вихорі. Потім приходить черга самих ядер.
протонів і нейтронів, сильна взаємодія, той ядерний клей, що був надміцним, навіть він здається безсилим перед лицем сингулярності. Нуклони розриваються. Кварки, з яких ми виткані, ці вічні бранці Всесвіту вивільняються і починають свій останній відчайдушний танець, спірально падаючи в нескінченність. Уявіть це. Ви більше не людина, ви більше не матерія, ви більше не організм, що відчуває біль. Ви – це потік. Потік субатомних часток, що падає в центр. Ви падаєте, щоб нагодувати в'язницю. Кожна частинка вашого тіла, розірвана на кварк, падаючи до центру, збільшує масу чорної діри. Вона стає важчою, її гравітація стає ще сильнішою. Ви перестали бути в'язнем. Ви стали стінами цієї в'язниці. Ви стали її гравітацією. Ви стали її горизонтом. Кожна душа, що колись потрапила в цю безодню, не зникла. Вона стала самою безоднією. Вона сама стала тією силою, яка тепер тягне все інше. Чи є кінець у цих тортурах? Чи є дно у цій нитці? Чи є межа того, наскільки маленькою може стати людина, перш ніж вона перестане бути собою? Ми не знаємо. Ми підійшли до межі, де наш мозок, створений еволюцією, щоб їсти, розмножуватись, тікати від хижаків і будувати будинки, виявляється абсолютно безсилим. Нас розтягнули не лише фізично, нас розтягнули інтелектуально. Але навіть у цьому квантовому пеклі, навіть коли ми розпадаємося на нитки буття, сама тканина часу, в якій ми пливемо, готує нам сюрприз. Час навколо нас, тут, у цій смертельній спіралі, поводиться так, ніби він вирішив пожартувати над нашим падінням. Попереду 4-й розділ, де годинник вашого життя починає уповільнювати свій біг, поки не завмре на межі вічності, де секунда вашого падіння стає цілою епохою для того, хто дивиться ззовні. Розділ 4. Годинник, що завмер. Ми щойно бачили, як гравітація розправляється з вашою плоттю, розтягуючи її у нескінченні нитки. Але у чорної діри є ще один, куди більш витончений спосіб катувати вашу реальність. Вона не просто ламає атоми, вона ламає сам час. Уявіть, що ви не один. Уявіть, що на безпечній відстані, далеко за межами акреційного диска, залишився ваш друг на космічному кораблі. Він дивиться на вас у потужний телескоп, спостерігаючи за вашим падінням у безодню. Ви домовились, що будете щосекунди мигати йому ліхтариком, подаючи сигнал «Я живий, усе гаразд». Спочатку все йде звично. Спалах, секунда, спалах. Ваш друг бачить ваші сигнали в реальному часі. Але чим ближче ви підходите до горизонту подій, тим дивніші речі починає фіксувати його прилад. Між вашими спалахами проходить уже не 1 секунда, а 2, потім 10, потім хвилина. Ваш друг починає бачити ваше падіння як сповільнене кіно. Ваші рухи стають тягучими, наче ви рухаєтесь у густому прозорому клеї. На самій межі горизонту час для вашого друга практично зупиняється.
Гравітація настільки сильна, що вона розтягує навіть світлові хвилі ваших сигналів. Те, що було яскравим білим світлом, стає червоним, інфрачервоним. Фізики називають це гравітаційним червоним зміщенням. Ваш друг бачить, як ваше зображення завмирає прямо на порозі в'язниці. Ви перетворюєтесь на привида. Ви стаєте нерухомим червонуватим монументом на межі темряви. Для вашого друга ви ніколи, чуєте, ніколи не перетнете горизонт подій. Для нього ви будете висіти там вічно, поступово тьменіючи, поки останній фотон від вашого тіла не розтягнеться до нескінченності і не зникне. Для Всесвіту ззовні ви стали вічним бранцем секунди, яка ніяк не може закінчитися. Але ось у чому полягає велика іронія Чорної діри. Бо для вас, того, хто падає, час не зупинився. Ви відчуваєте, що все йде звично. Ви дивитесь на свій годинник на руці, і він відраховує секунди так само бадьоро, як і раніше. Ви спокійно, якщо це слово доречне після розповіді про спагеттіфікацію, перетинаєте межу горизонту. У ту мить, коли ви опиняєтесь за горизонтом подій, стається дещо приголомшливе. Ви повертаєте голову назад, щоб подивитися на Всесвіт, який ви щойно покинули. І ви бачите майбутнє. Викривлення часу тут настільки екстремальне, що світло з усього майбутнього Всесвіту починає наздоганяти вас. Гравітація затягує в діру фотони, які ще навіть не народились у далекому космосі. Для вас час ззовні прискорюється до божевілля. Ви дивитесь назад, у ту маленьку світлу точку, що залишилась від вашого неба, і бачите, як за лічені секунди вашого падіння ззовні минають мільярди років. Ви бачите, як зірки навколо Чорної діри старіють і вибухають над новими. Ви бачите, як галактики стикаються, зливаються і розривають одна одну на половини. Ви бачите, як згасають останні світила, і Всесвіт занурюється у вічну темряву. Тобто навкруги вас, до горизонту подій, все прискорюється з божевільною швидкістю. Ви єдина істота, якій дозволено побачити кінець часів. Ви падаєте в свою загибель, тримаючи в очах загибель усього сущого. Початок і кінець Всесвіту зустрічаються в вашій зіниці в одну коротку, нестерпно яскраву мить. І ця мить вашого життя розрізається на мільярди років чужої історії. І тут виникає питання, яке мучить найкращі розуми нашої планети вже півстоліття. Що стається з вашою історією? Коли ви падаєте всередину, ви несете з собою інформацію, ваші спогади, вашу структуру ДНК, кожну деталь вашого життя. Все це потрапляє у в'язницю. За законами фізики інформація не може зникнути, але за законами Чорної діри вона ніколи не повернеться назад. Ми називаємо це інформаційним парадоксом. Чи стаєте ви просто кодом, записаним на поверхні Чорної діри, наче дані на жорсткому диску? Чи розчиняєтесь ви безслідно в сингулярності, стерши саму пам'ять усього Всесвіту про ваше існування? Ви свідок кінця часів, але ви не можете надіслати жодного листа про те, що ви бачили. Ви падаєте все глибше, простір навколо вас стискається, а час розтягується, поки вони не стають одним і тим самим. Попереду
сингулярність. Точка, де час і простір просто закінчуються. Місце, де сама математика каже нам: «Вибачте, я більше не працюю». Але якраз тоді, коли ми вирішили, що виходу немає, коли ми змирилися з роллю вічних в'язнів, у темряві пролунав голос людини, яка змогла зазирнути за стіни цієї тюрми. Він сказав нам: в'язниця не ідеальна, вона має тріщину. Попереду 5-й розділ. Історія про те, як один геній у нерухомому тілі знайшов спосіб зруйнувати незламне. Розділ 5. Тріщина в системі. Прокляття Гокінга. Десятиліттями ми вірили, що ця в'язниця досконала, що горизонт подій – це абсолютний фінал, за яким матерія та світло зникають безслідно, назавжди стираючись із пам'яті Всесвіту. Ми вважали, що чорна діра – це квиток в один кінець, і жодна сила, жодна хитрість не здатна витягнути з неї бодай один атом інформації. Але Всесвіт не любить ідеальних систем. Він залишає тріщини навіть там, де простір і час розірвані вщент. Знайшовся той, хто зміг побачити те, що інші вважали неможливим. Стівен Гокінг. Людина, чий розум був вільним мандрівником, незважаючи на те, що його тіло було нерухомо замкнене у кріслі. Це була дивна іронія долі. Людина-в'язень власної біології стала тією, хто знайшов вихід із найстрашнішої тюрми космосу. У 1974 році він зазирнув у самі квантові глибини і межі горизонту подій. І він побачив там не просто темряву, він побачив витік. Виявилося, що чорна діра пітніє енергією. Квантове кипіння на межі безодні. Щоб зрозуміти, як це можливо, ми маємо повернутися до того, про що говорили раніше. Навіть у самому порожньому місці простору, прямо на межі чорної діри, вакуум не є мертвим, він кипить. Кожну секунду в порожнечі народжуються пари віртуальних часток – частка та античастка. Вони з'являються з нічого, існують мільярдну частку миті і миттєво вдаряються одна в одну, анігілюючи і повертаючись назад у небуття. Це вічний танець появи і зникнення, який Всесвіт виконує всюди і завжди. Але на самій межі горизонту подій цей танець є іншим. Уявіть пару цих часток, що народилися прямо на лінії кордону. Одна з них, нещасна, перетинає поріг і падає в безодню чорної діри. Але інша залишається зовні. Вона втратила свою пару, їй більше ні з чим анігілювати, і замість того, щоб зникнути, вона стає реальною. Вона виривається на волю і летить у відкритий космос, як слабкий промінь енергії. Але за цей прорив до реальності хтось має заплатити. І платить сама в'язниця. Кожна частка, що втекла від чорної діри, забирає з собою крихітну частину її маси. Ми називаємо це випромінням Гокінга. Це момент, коли ідеальна в'язниця починає повільно, атом за атомом, випаровувати саму себе. Чорна діра, цей величний пожирач світів, виявляється смертною. Вона не просто тримає в'язнів, вона сама повільно розчиняється в темряві, яку вона створила.
Це процес неймовірної тривалості. Для чорної діри масою з наше Сонце знадобиться число років з 60 нулями, щоб зникнути повністю. Це час, порівняний з тим усе життя нашої галактики, лише один спалах сірника. Але мине трильйон трильйонів років, всі зірки у всесвіті згаснуть, всі планети перетворяться на космічний пил, галактики розлетяться на такій відстані, що небо стане абсолютно чорним. У цьому майбутньому залишаться останні господарі простору. Але навіть вони не вічні. Завдяки прокляттю Гокінга вони будуть повільно худнути. Чим меншою ставатиме чорна діра, тим гарячішою вона буде, тим швидше вона буде пітніти енергією. В останній момент свого існування, коли маса діри стане критично малою, вона перестане бути в'язницею, вона спалахне. Чорна діра закінчить своє життя гігантським вибухом світла, викидаючи у всесвіт усе, що вона збирала еони років. Це буде фінальний акт звільнення. Стіни в'язниці впадуть, а її фундамент розлетиться на фотони. Що це означає для нас? Це означає, що у Всесвіті не існує абсолютного кінця, що навіть інформація, яка, здавалося б, була втрачена назавжди в сингулярності, можливо, повертається назад у зміненому, зашифрованому вигляді. Ми почали цю подорож з народження в'язниці, із загибелі величних зірок. Ми пройшли крізь розтягнуту плоть і зупинений час. Ми зазирнули в центр, де вмирає математика. Але тепер ми знаємо правду. Чорна діра не просто діра, це спосіб, яким Всесвіт зберігає і переробляє себе. Можливо, кожна така діра – це не просто камера, а двері в іншу реальність, у нову сингулярність, у новий великий вибух. Ми побудували телескопи, щоб побачити тінь цієї в'язниці. Ми побачили око безодні в центрі нашої галактики. І ми побачили в ньому власне відображення. Бо зрештою кожна людина – це теж свого роду чорна діра. Ми збираємо інформацію, ми притягуємо до себе життя, ми викривлюємо простір навколо себе своєю присутністю. І ми теж випаровуємось у часі, залишаючи по собі лише випромінювання пам'яті. Не бійтеся темряви. Навіть у самому центрі найстрашнішої в'язниці Всесвіту, десь у найглибшій тріщині, завжди горить світло, яке чекає на свій момент, щоб вийти на волю. Потрібно лише правильно порахувати. Потрібно лише не переставати дивитися.